біля Палацу культури «Хімік» в останню суботу липня зібралося чимало любителів велозмагань зі своїми залізними конями. Всі вони зібралися тут, аби прийняти участь у першому в Первомайському районі велотурі по фортецям Слобожанщини. Велотур безкоштовний, проходить по асфальтовій і ґрунтовій дорогам. Включає три маршрути на 40, 60 та 80 кілометрів. Учасники повинні мати спортивне приладдя і набір інструментів на випадок ремонту. Вік та підготовка любителів велосипедного спорту різна. Кожен обирає маршрут під силу. Мне родители рассказали, мы с ними посоветовались и решили ехать. Учитывая то, что мы начинающие велосипедисты, мы решили ехать не 60, не 90 километров, а 40. Но моя сестра, она долго не хотела ехать, но мы ее уговорили. Мы участвуем первый раз. Едем самую короткую дистанцию, рассчитываем, что мы ее выдержим. Как сын сказал, готовились очень тщательно, помыли вчера велосипеды. Сегодня утром даже колеса накачали. Перед стартом учасники вивчають проспекти з описом пам'яток. Організатори роз'яснюють маршрут. На чолі колон їдуть маршали маршрутів, інші інструктори замикають колони. Тож, обравши свій шлях, спортсмени вирушають у подорож. Перша зупинка – Олексіївська фортеця. Про історичну та важливу пам'ятку району провели невелику екскурсію. Сьогодні ми проводимо цей захід, він в нас відбувається вперше, присвячений українській оборонній лінії. Його відвідувачі мають змоги відвідати три фортеці української оборонної лінії, дві з них знаходяться на території Первомайського району, одна на території Лазівського. Це такий комбінований туристичний, спортивний, екскурсіонний захід. Далі учасників велотуру чекала подорож до Михайлівської фортеці.